У дорожню пригоду потрапила швидка в Ужгороді. Машина екстреної допомоги саме виїздила зі станції на виклик, коли у неї влетіла БМВ. Машина медиків перекинулася. Відео з місця аварії опублікував на своїй сторінці в соцмережі закарпатський журналіст Віталій Глагола. За його повідомленням, водій та четверо працівників бригади швидкої допомоги травмовані. Їх доправили до шпиталю. Сталася аварія опівночі. У соцмережах пишуть, що за кермом БМВ був родич впливового на Закарпатті колишнього чиновника.